Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, як навчав Ісус, приступили до Нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти чиниш це? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас одну річ, і коли мені на неї відповісте, я вам теж скажу, якою владою я чиню це. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали міркувати між собою: «Як скажемо з неба, він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка». І вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді Він сказав їм: «І я вам не скажу, якою владою чиню це». Бачивши різні знамення, які Ісус чинив, чуючи також слова, які Ісус промовляє до апостолів, до людей, які численно збираються біля Господа, також фарисеї і первосвященники з цікавістю приглядалися до особи і до вчинків Ісуса. Не так робили якусь собі опінію, свою думку щодо Його постави, щодо Його зовнішності, як радше приглядалися і прислухалися з увагою до Його слова, до Його вчинків, до Його дій. Тому завжди дивилися на вчинки нашого Спасителя, неначе немов би ті, котрі намагаються відібрати в них чи їхню славу, чи навіть картати їхній авторитет. Вони розуміли, що мають перед собою когось, хто є наче пророком. Тому що пророки також були завжди тими, які намагалися утверджувати в вірі свій народ, починаючи від тих, хто були князями, управителями, також священниками народу. Тими, хто були авторитетом на той час. У сьогоднішньому слові запитання, яке ставлять Ісусові, насправді є приховане інше. Якою владою це чиниш? Тобто, хто є за твоїми вчинками? Кого ти представляєш? Кого ти благовістуєш? І бачимо також неодноразово, як самі книжники, фарисеї та священники приписували вчинки Ісусові не як дію Бога посеред свого народу, але як вчинки злого, лихого, але тільки для того, щоб самим не навернутися і не стати його учнями, щоб самим, боячись, що можуть втратити свій авторитет, свою пошану в народі. Текст, який чуємо сьогодні, представляє нам відповідь Ісуса. Він не боїться задати складне запитання також тим же своїм запитувачам. Якою силою хрестив Йоанн Хреститель? Тобто, яка ваша думка була про Йоанна? Ким він був? І, звісно, якщо ми чуємо ці роздуми первосвящеників і фарисеїв, але насправді в цьому є інше запитання. Чому ви не увірували в Йоанна? Чому ви не прислухалися до його слів? Чому ви навіть його критикували, тобто не стали по його стороні, а стали по стороні того, хто мав владу, навіть якщо він помилявся? Не знайшовши, тобто відповідаючи, шукаючи відповідь тільки раціонально, але далі, шукаючи власної користі, вирішили відповісти, дати відповідь нейтрально. Не відповідаючи, не стаючи по стороні того, що це Бог послав Йоанна, або кажучи, що він собі сам придумав. Залишилися при своєму
і щоб далі не втратити своєї користі. Тому Ісус на таку поставу, яка шукає тільки власної користі, боїться відповідальності, Ісус також не дає відповідь. Неначе не грає в таку гру, в якій незрозумілими є ані правила, ані незрозумілими є побажання тих, хто його запитує. Господи Ісусе, допоможи нам бути відповідальними за наше життя. Допоможи нам також з вірою подивитися на наше життя і не шукати нашої особистої користі, але шукати щирої правди, Твоєї істини, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.